від чого біжу? Від того, що я боюсь сісти на коляску. Добігти до перемоги, попри все. Нескорений та незалежний. На передовій сьогодні великі втрати. П'ятеро армійців загинули і семеро поранені. Як і передбачали наші бійці, у день українського прапора найманці різко активізувалися. З артилерії і мінометів ворог атакував наші позиції між Кримським і Жолобком. О пів на шосту ранку бандити випустили 35 мін, а за півгодини під прикриттям артилерії наблизились до наших передових позицій і спробували захопити спостережні пости вздовж Бахмутської траси. Ворожу атаку українські воїни відбили, але четверо загинули. Ще один наш військовий загинув від кулі снайпера біля Старогнатівки. Але за даними розвідки, бойовики мають ще більше втрати. Усе докладно розкаже Анастасія Фетченко. 5:25 ранку. По захисниках Кримського російсько-окупаційні війська починають гатити з мінометів калібру 120 міліметрів, заборонених мінськими домовленостями. Це в той час, коли діє так зване хлібне перемир'я і перед самим початком шкільного. Біля Кримського бій тривав 5 годин. За цей час кремлівські найманці випустили по наших захисниках 30 артилерійських снарядів калібру 122 міліметри, понад 120 мін. Близько 6:00 під прикриттям артилерії противник наблизився до наших передових позицій і спробував захопити спостережні пости біля Бахмутської траси. Українські військові дають відсіч. Атаку відбито. Завдяки мужності та героїзму особового складу, що оборонявся, та діяв у складі резерву, наступ ворога було відбито. В ході бою 7 окупантів було знищено, 11 поранено. На жаль, четверо наших воїнів віддали життя за Україну, семеро поранені. Ще один український військовий, командир підрозділу 128-ї бригади Георгій Ольховський, загинув сьогодні від кулі снайпера неподалік Старогнатівки. Загалом від опівночі сьогодні зафіксовано понад десяток прицільних обстрілів наших позицій. Водночас збільшилась площа підконтрольних Україні територій. Село Шуми тепер українське. Донедавна це була сіра зона між українським Торецьком та тимчасово окупованою Горлівкою. До війни тут жило більше 30 людей, зараз усього троє. Один із них – Сергій, колишній шахтар, він працював у Горлівці, каже, так звану «русскую весну» не вітав, бо завжди був українцем. Я родився на Україні, у мене дід був українцем, батя був українцем, я українець. Я їм родився, я їм умру українцем. Хоч розмовляю, правда, на російському. Українські військові дарують Сергію прапор, як оберіг і символ миру. Чоловік дякує, але на хату не вішатиме. Каже, російську окупаційні війська одразу почнуть стріляти. Сергій дуже хоче, щоб бої нарешті припинилися. Сподіваємося на це, що цей прапор принесе вам мир, якого ви дуже сильно чекаєте. Ой, не то слово. Бистріше б вона закінчилася, ця війна. Їхати чоловік із рідного подвір'я нікуди не хоче. Село Шуми хоч і маленьке, але важливе з точки зору військової стратегії. Воно між Торецьком та Горлівкою, тож через нього могли спробувати наступати російсько-терористичні війська. Завдяки тому, що це не сіра зона, Торецьк тепер захищений. Окупанти заходили на свою сіру зону, потім заходили на так називаємо сіру зону в селище Шуми, яке належало до відповідальності Збройних сил України. Там створювали військові об'єкти. І звідтіль вели вогонь по захисникам. Повернули Шуми під контроль України бійці 24-ї бригади імені короля Данила. Нині на цих позиціях інший підрозділ. Кремлівські найманці втраті сфери впливу не раді і намагаються її повернути. Вони хотіли їх назад відбивати. Ну, багато в них, як сказати, мало шансів. Вони робили розвідку боєм. Вони хотіли дізнатися, скільки там людей, яке там озброєння. Ігор каже, усі бійці в його підрозділі добре навчені, загартовані в боях і ані сантиметра рідної землі не віддадуть. Тож Шуми залишаться українськими. Армійці чекають команди, щоб повертати й інші тимчасово окуповані території. Із передової Анастасія Фетченко, Роман Щербаков, Андрій Білоїван. Факти. ICTV.